Припинити війну і відпустити на волю українських військовополонених. Саме з такими вимогами у 8 містах України сьогодні відбуваються подібні акції. У Хмельницькому зранку люди зібралися на Майдані Незалежності. Просто ми багато знаємо цих хлопців. Ми присутні завжди ще на Майдані, коли ховають наших бійців. І в нас болить просто душа, і тому ми прийшли. Ми виступаємо сьогодні проти політики Росії, яка отримує незаконно наших бійців. І взагалі ми хочемо миру для всієї України, і взагалі для всього світу ми хочемо миру. Ці люди – волонтери благодійної організації «Турбота про літніх в Україні». Усі вони – пенсіонери, але намагаються, чим можуть, допомогти воїнам АТО. Ми не тільки тримаємо плакати, ми плетемо сітки, печемо випічку воїнам, відвідуємо поранених у госпіталі, збираємо кришечки на цю програму протезування, приєднуємося до інших організацій по збору коштів. Організація дуже активно приймає роботу в соціальному житті країни, в тому числі і підтримуємо такі акції. На Майдан вийшли саме 10 жовтня, бо сьогодні розпочинається сесія Парламентської асамблеї Ради Європи. І там розглядатимуть українське питання. До акцій протесту проти війни українців у різних державах закликала приєднатися народний депутат Надія Савченко. Це європейська акція, яку ми повинні підтримати. Ми хочемо, щоб в Україні був мир. Ми вийшли всі волонтери підтримати цю акцію, щоб швидше визволити полонених з полону. На території Росії та окупованих територій, за різними підрахунками, перебуває від 100 до 300 військовополонених. Усі вони повинні повернутися додому. І в цьому має посприяти міжнародна спільнота. Понеділкова акція – лише початок. 14 жовтня проти утримання українських заручників у Кремлі та на Донбасі виступатимуть у 16 країнах світу. Вікторія Паламар, Володимир Паламар для інформаційного випуску.